ефірі суспільного програми «Тема дня». Вітаю усіх, хто приєднався. Сьогодні Центральна виборча комісія утворила та сформувала склад територіальних виборчих комісій. Їх кількість нараховує 532. Для організації та проведення місцевих виборів 25 жовтня з поточного року. Сьогодні в нашій програмі говоримо про те, в чому будуть особливості організації та проведення місцевих виборів в Україні та на Миколаївщині, зокрема, і як буде моніторити ці процеси громадянська мережа «Опора». Сьогодні в нашому ефірі гість Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області. Пане Дмитре, вітаю вас у нашій студії. Перше запитання, декілька слів про вашу організацію. Як саме ви координуєте роботу? Яка робота відбувається при підготовці до місцевих виборів під час і, безумовно, після вже під час підрахунку результатів? Наша громадська організація працює доволі давно з виборчим процесом, взагалі з виборами. Наша задача головна і основна – це все ж таки додержання всім суб'єктам виборчого процесу, виборчого законодавства. Щодо, власне, місцевих виборів, так і підготовки, у нас є довготермінові спостерігачі, є прес-секретар, є громадський омбудсмен з виборчих прав. Це наш штат, який буде моніторити виборчий процес. І, по суті, якщо розділити наші три такі мети – це моніторинг, активність партій. Друге – це організаційний рівень, все ж таки, це як і допомога в організації, це виборчі комісії, висування кандидатів. І третє – це все ж таки реагування на порушення, якщо вони такі будуть. Тому, власне, ми розпочали роботу свою з 1 серпня офіційно, залучаються довготермінові спостерігачі, відбувається навчання, тому що виборче законодавство у нас змінилося, і всі нам заново потрібно цьому вчитися. Дійсно, законодавство змінилося. 16 липня Верховна Рада ухвалила зміни виборчого кодексу. Що це за зміни і як це вплинуло, зокрема, на Миколаївську область, на Миколаївщину? Ну, загалом, скажімо так, що «Опора» не підтримує жодних змін взагалі системних за 3 місяці до початку, до дня голосування. Все ж таки, час для роз'яснень він втрачений. Тому що все ж таки треба такі новели доносити заздалегідь, робити просвітницьку. Наприклад, якщо за 100 днів це зарано, то наприклад, давайте скажемо так, що якщо виборчий кодекс був прийнятий у грудні, 21 грудня 2019 року, то системних змін, по суті, він не повинен був зазнавати. Власне, якщо ми кажемо про виборчу систему, то був знижений поріг для голосування за партійними пропорційною системою. І, власне, це поріг 10 тисяч виборців в будь-яких населених пунктах. Власне, на Миколаївщині, як ми знаємо, ми проаналізували кількість виборців, це у нас буде 19 громад. Ми про це більш детально поговоримо. Окей. І ще давайте пробіжимося про зміни, про основні зміни виборчого кодексу. Добре, зміни, тобто зміни виборчої системи, власне, це перше. По-друге, змінений поріг для просування кандидатів у цих виборчих списках. Тобто буде у нас ще одна багатомандатна мажоритарна система, також застосовуватись для населених пунктів менше 10 тисяч виборців. Була пересмотрена грошова застава, так? Питання зміни виборчої адреси. Вона зменшена, грошова застава, якщо не так? Власне, ну, якщо порівнювати, да, як це було 21 грудня, вона зменшилася ж таки. Тому таких змін, крім, знаєте, для всіх суб'єктів виборчого процесу, все ж таки треба готуватися. Тому що взагалі виборчий процес – це не проста штука, це не відбувається за один день і готується за 3 місяці, да, а саме, власне, цей один день. Тому всі ці, знаєте, технічні питання, я вже не буду просто тут, це ефір, наприклад, на декілька годин потрібно, так, щоб з'ясувати, як будуть ділитися територіальні виборчі округи, які там зміни, які новели, як будуть проходити і за які там не потрібно порушувати похибки при формуванні цих округів. Тобто багато таких організаційних питань, які реально, ну, треба завчасно готуватися. Хто в них буде розбиратися в цих питаннях? От будуть створені там ДВК, ну, дільничі виборчі комісії територіальні, ну, напевно ж, не тільки ми з вами не розуміємо, в чому справа, якось буде якесь чи навчання проходити, чи роз'яснення для того, щоб не було таких масових порушень, непорозумінь вже, зокрема, під час виборів 25 жовтня? Ну, я впевнений, що Центральна виборча комісія організує навчання для членів дільничних і територіальних комісій, але питання, наскільки це буде ефективно засвоєно в такій короткотерміновій перспективі, і у нас час спливає, а робота потрібна виконуватись. Тому такі громадські організації профільні, да, як ми
постійно працюємо над цим. І, власне, будемо максимально завдяки вам здійснювати ту і іншу просвітницьку функцію для людей і допомагати. Тобто наша задача не тільки знайти порушення, відреагувати, а якщо потрібно, просто допомогти і вийти, власне, з якихось проблем в законодавчому руслі, тобто відповідно до закону. Кого обиратимуть на місцевих виборах? Тому що для деяких ці вибори будуть перші, деякі черговими, для деяких територіальних громад. От давайте розберемося в цьому питанні. Ну, власне, з точки зору календарного плану, плани взагалі виборів перші і чергові нічим не будуть відрізнятися від тих чи інших громад. Тобто Центральна виборча комісія прийняла рішення про призначення перших виборів по всім громадам. Хоча, по суті, була прийнята до цього постанова ЦВК про призначення чергових виборів. Власне, на Миколаївщині, давайте, якщо для прикладу візьмемо, ми будемо обирати 52 громади, а власне їх там голів і місцеві ради. Обласну та районні ради по новоствореним межам цих рад. Власне, тут питання, що перші вибори для дорайонних рад ще не призначені, тому що ЦВК апелює таким чином, що немає ще, не звернувся, і вона звернулася за роз'ясненням до комітетів профільних Верховної Ради, хто повинен звернутися до них, до ЦВК, щодо призначення цих виборів. Тобто, власне, райони нові, вони укрупнені, але по факту районні комісії створені, а вибори ще не призначені на даний момент. Тобто перші вибори в громадах, в обласну раду призначені. Так, ну от 17 липня дійсно був прийнятий закон про укрупнення районів, їх було 19, наразі їх 4. Як ще це вплине саме на вибори восени, 25 жовтня? Ну, власне, ніяк не вплине, тому що ми будемо обирати ті ж районні ради, просто їх буде менше. Давайте, у нас було 19 районів, так, і ми обирали в кожній районні ради, в кожному районі районну раду. Зараз ми будемо обирати 4 районні ради, які укрупнені. Тобто, з точки зору для виборця, можливо, комісія, можливо, це з організаційної точки, це, можливо, навіть полегшення. Тобто, у нас не буде так багато комісій, так багато округів і депутатів. Ну, а ви спілкувалися вже з людьми, наприклад, в тих же самих районних радах, як вони до цього ставляться, чи не бояться, чи нема в них паніки, чи не бояться всіх організаційних питань, про які ви щойно сказали? Якщо ми за райони кажемо, то тут питання, ніхто нічого не лякається, питання в тому, що не всі знають, яка буде досі функція виконувати цих рад. Тобто ми розуміємо, що Верховна Рада не встигла внести зміни до Конституції, і тому вибори по Конституції повинні проходити в Раду. Просто тут питання їх функціоналу, які вони будуть виконувати саме ці Ради. Тобто це питання, ще, я так думаю, відповідь я вам точно не дам, і питання буде відповіді надавати все ж центральна наша влада. Все ж таки, які будуть повноваження у цих Рад. Але з точки зору, боятися чогось? Ну, та ні, чого боятися вже? Якось всі, думаю, не перший раз і будуть працювати. Зрозуміло. А виходячи з норм оновленого виборчого законодавства, для визначення виборчої системи буде враховуватися кількість виборців у населених пунктах станом на 1 серпня 2020 року. У нас в Миколаївській області 52 громади, ви вже зазначили. Я знаю, що ваша організація провела дослідження про кількість виборців, як саме там буде проходити, відбуватися саме виборча система. Можете нам розказати про це? Ну, власне, таких даних, на жаль, Державний реєстр не надавав, тому ми вирішили проаналізувати самі, взагалі, від окремити кількість виборців в кожному населеному пункті відповідно до території відповідної громади, де вона відноситься. Тобто ми взяли постанову КМУ від 12 червня щодо визначення адміністративних центрів і територій громад вже остаточно. Цього року? Так, власне, 12 червня. І додали туди кількість виборців, які проживають на відповідних населених пунктах. Тобто це була, давайте скажемо так, ручна робота протягом одного дня. Всі дані були перевірені з точки зору складання повних сум. Тобто вийшло, що у нас 19 громад обираються за пропорційною системою. Яка має бути кількість жителів там? 10 тисяч плюс. Тобто мінімум 10 тисяч. І все, що інші громади, тобто вони будуть обиратися за багатомандатною мажоритарною системою. Тепер давайте розбиратися. Отже, маємо 19 громад, там 10 тисяч мешканців. Як саме у них буде відбуватись голосування? Давайте скажемо так, що буде висуватися
більш, щоб все було зрозуміло. Для глядача розлого і зрозуміло. Так, тому що якщо закон, визначення закону, це складна там штука. Давайте скажемо так, що у нас буде один округ територіальний, наприклад, наша Миколаївська громада. Тобто місто Миколаїв буде єдиний округ, який буде поділений на територіальні округи. Тут будуть мати висуватися право тільки партії, висувати кандидатів депутати тільки партії. Тобто це буде пропорційна система. Тобто ми будемо голосувати за партії. Для чого ці поділені ці округи? Якщо б ми взяли, наприклад, 54 кандидати, ну, у нас буде рада 54 депутати, да, висунути в загальному списку, а з точки зору, що ми є законодавча новела, тобто що це відкриті списки, то людині потрібно було обрати з 54 там кандидатів одну людину. Тому це технічно, тобто не потрібно, зробили територіальні виборчі округи. Тобто у нас будуть територіальні виборчі округи, в яких будуть висуватися територіальні виборчі списки. Тобто партія, яка захоче висунути кандидатів, вона висуне єдиний список по території округу єдиного багатомандатного, і регіональні територіальні списки по кожному з округів. Припустимо, в Миколаєві буде 5 округів, от з 5 до 7 може бути. Там висунутися в кожній територіальній виборчому окрузі списки. Партія висунути списки. І яка тут новела, що приходячи до виборчої дільниці, виборець, отримавши бюлетень, він проголосує за партію, але може проголосувати за кандидата, який саме в цій територіальному виборчому окрузі. Тобто вплинути на його черговість. При висуванні кандидатів партія встановить свою черговість. І ця черговість, вона, якщо ніхто не набере 25% і виборчі квоти з кандидатів, вона таки буде залишатись. Тобто кандидати будуть отримувати мандати і при розподілі мандатів, да, визначатись кількість мандатів, а при розподілі мандатів будуть люди обиратись відповідно до виборчого списку, встановленого партією. А тут виборець може вплинути. Тобто він може вплинути на черговість кандидата у цьому списку. Це позитивні чи негативні моменти? Ну, це більше позитивні. Все ж таки партія, кандидат, це не є закритими списками. Виборець може вплинути, що ця людина у цьому списку мені більш подобається, то я проголосую як за партію, так і за неї. Хочу, щоб вона гарантовано, да, там, або більш гарантовано потрапила до ради відповідної. І тут питання тут тільки в цих 25%, тому що були різні пропозиції, була навіть і 50, а була і 5%. То це є трошки, так сказати, перепоною, тому що 25% від виборчої квоти може бути складновато набрати кандидату. Оця от новела, можна сказати, що вона трошки робить, може, і спрогнозованим вибір для партії, але тому що вона буде знати, що посунутись по спискам буде складніше, але з точки зору виборця складніше. Тобто, ну, можна сказати, тут трошки є прослідковується напівзакритість все ж таки в цьому. Так, це ми розібрали з 19 громад, там, де 10 мешканців, маємо ще 32. Як там буде, з якою виборчою системою там буде відбуватися голосування? Це система мажоритарна відносної більшості, тобто перемагає кандидат, який набрав найбільшу кількість, але там будуть багатомандатні округи. Тобто, ну, тут вже можна сказати, як вони є, будуть 10 тисяч і менше громади, там будуть по 22 округи. 22 депутати, вибачаюсь. Це вже визначено з виборчим законодавством. Тобто там буде десь 7-8 округів. Там воно ділиться на 3 по закону, визначається кількість округів діленням кількості ради на 3. І там не буде самовисуванців? Там будуть самовисуванці, можуть і партії висуватися. І там в кожному окрузі може бути від 2 до 4 переможців. По мажоритарній системі, по відносної більшості. Тобто ті кандидати, які отримують 2, наприклад, буде визначено, що в цьому окрузі буде 2 мандати розігруватись, то отримують перемогу ті, хто набрав найбільшу кількість голосів. 2 кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів. Мають ще бути гендерні квоти, якщо не помиляюсь. Наприклад, якщо йде 5 народних депутатів, то 2 з них обов'язково мають бути жінки. Так? Правильно? Ну, це ми кажемо, по-перше, за пропорційну систему. За пропорційну систему. Тобто, якщо повернутися до територіальних виборчих округів, які будуть, в цих територіальних виборчих округах може висуватись від 5 до 12 кандидатів.
тобто партія може поставити. З цих 5 до 12 в кожній п'ятірці повинно бути дві людини однієї статі. І, власне, так і прописано в законі, що якщо саме в кожній п'ятірці. Якщо у нас, наприклад, партія висуне в цьому територіальному списку 12 кандидатів, так, то перші дві п'ятірки будуть відповідно до законодавства дві особи однієї статі, а інше буде визначати по черговості. Тобто 11-й, 12-й кандидат буде, наприклад, чоловік-жінка або жінка-чоловік. Ага, ось так. Да, тобто кожна п'ятірка повністю повинна застосовуватися норма, а все, що інше, там, наприклад, два кандидати, то там вже черговість. Угу. А коли будуть сформовані міські та районні ДВК, як будуть працювати саме з вами? Ви будете з ними співпрацювати і як? В чому буде заключатися ваша допомога, якщо вона буде? І коли ми будемо мати вже сформовані списки, скажімо так? Списки ви маєте? Територіальних виборчих дільничих комісій, міських і районних. Ну, дивіться, у нас прийшла перша хвиля, сформувалися, це 14 комісій. Вже є 14, так. Так, це територіальні комісії, які будуть організовувати вибори, власне, для своїх виборів. Тобто, з районів в районах, міських в міських. 9 міських, одна обласна, 4 районів вже сформовані. В свою чергу міська сформує, подальші кроки наступні. Міська сформує районні комісії, тому що у нас місто з районним поділом. А районні комісії сформують сільські та селищні виборчі комісії, теж територіальні. Угу. Тобто, наприклад, Баштанська районна комісія сформує Казанську селищну територіальну виборчу комісію в свою чергу. Тобто, Казанківська селищна буде вже організовувати свої вибори. Ну, і дільничі комісії, ну, тобто, я по термінам чесно не скажу, але там це, зазвичай, там десь за 3 тижні чи за 2 тижні формуються вже дільничі комісії, там це вже у жовтні. І, власне, ці комісії, ну, давайте скажемо так, що вони та початок виборчого процесу на перший день вже сформують ці територіальні виборчі округи. Тобто всі ці територіальні виборчі комісії, які будуть організовувати вибори. Так. Готуючись до нашого ефіру, я читала деякі коментарі, зокрема, в мережі Фейсбук, про новий законодавчий орган. Там дуже багато термінів таких звучить, як занадто партизація на цих виборах. Можете прокоментувати, ви погоджуєтесь з цією думкою і чи ні, що це означає на даних виборах? Ну, то, давайте скажемо, партизація – це відноситься, що в громадах 10 тисяч, да, плюс, а це багато громад, будуть обиратися тільки за партійною системою. Тобто у нас місцеве самоврядування буде, да, там органи, власне, з представників партії. Для нас особисто опори тут стало це, ну, як мінімум, здивуванням, тому що ми досліджували, яка партійна структура взагалі в області, в Україні. Власне, я займався дослідженням партійної структури в області, то у нас вона не настільки розвинута. Не настільки розвинута, тому що у нас, по суті, і деякі партії мають взагалі тільки, ну, станом на травень, наприклад, тільки обласну організацію партії. А тут законодавчо встановили, що, по суті, вони повинні спускатися до найменших громад. Так. Ну, а як ви думаєте, будуть відбуватися ці процеси, ну, якщо законом установлено? Ні, ну, будуть обиратися. Просто тут є трошки полегшення законодавства. Якщо в організації партії немає структури такої, як, наприклад, я не знаю, міської, там, я не знаю, візьмемо Новобузької міської, да, там, організації партії, то буде, можна, це буде висувати обласна і висувати кандидатів. Зрозуміло. Як ці зміни до кодексу, до виборчої системи вплинуть на результати виборів та їх проведення? От на що виборцям варто звертати увагу? Власне, система, так, якщо ми кажемо. Ну, якщо ми кажемо за партизовану систему, то все ж таки я пропонував би виборцям користуватись своїм правом і голосувати за кандидата. Тобто дивитися, що як партія, яких пропонує по їх територіальному округу, да, кандидатів, і впливати саме на це. Тому що якщо виборець проголосує за партію, це і все. Голос буде зарахований, так, і просто партія отримує при переліку, при розігруванні мандатів, не при розігруванні, а про визначенні кількості мандатів, вона отримує просто цей голос. Але виборець ніяк не вплине. Тобто ми право свого вибору, ну, як би так не звучало, даруємо партії, ну, да, яка потім буде розпоряджатися. Тобто вона ж то встановила вже цей список, і якщо людина не хоче, просто партія тоді, це, ну, так мовити, це вже тоді
закриті списки, ну, якщо так взяти. Тому для цього система ця була розроблена. Там 25% багато, це можна дискутувати. Як буде прогнозувати партія ці вибори, це теж можливо, там всі різні варіації. Але питання в тому, що вибори все ж таки, я, на мою думку, повинен зробити вибір і за кандидата. Тобто подумати, що кандидат системно робив, можливо, проаналізувати трошки, ну, і проголосувати, і, власне, за кандидата. Або не робив. Ну, просто робити аналіз, да? Аналізувати, за кому віддаємо голос. На що ще варто звертати увагу? Ну, власне, я думаю, якщо... я думаю, це одна з основних їх уяв, ну, тобто, на що потрібно звертати увагу саме виборцю. А загалом по виборам це кожен свідомий громадянин, якщо він бачає ті чи інші порушення, звертаюся або, ну, до громадських організацій, або, власне, до правоохоронних органів. Я думаю, це тут вже не залежить від системи. Тобто тут питання вже загалом свідомості і самого громадянина. А що це запитання від телеглядачів до вас? Які, на вашу думку, будуть найбільш масштабні порушення під час голосування 25 жовтня? Ну, зв'язку, я так розумію, в контексті нового виборчого кодексу. Ну, спрогнозувати порушення складно, тому що у нас були зміни також кримінальний кодекс і кодекс адміністративних правопорушень. Тому, от, чесно, я не про прогноз така річ неблагодарна. Невдячна. Тобто, і спрогнозувати дуже тяжко. Але можу сказати, прокоментувати те, що, по-перше, все ж таки, в кодексі адміністративних правопорушень включено таке поняття, як прямий підкуп, непрямий підкуп, вірніше. До речі, давайте про це зупинимося. В новому кодексу не можуть, да, депутати там роздавати... Кандидати пакунки... Там, зазвичай, як у нас там купи, ну, да, от, і так давайте далі. Виходити, що в 2015 році, наприклад, одним із наших найбільш поширених порушень це було благодійна діяльність. Тобто непрямий підкуп. Тобто непрямий підкуп чим відрізняється від прямого? Тому що прямий – це прийняття чи надання пропозиції щодо безпосередньої реалізації виборчих прав. Тобто я вам кажу, проголосуй, а ви кажете так. То тут, в даному разі, ці подарунки, там, лотерейні білети, я не знаю, інші матерії, неправомірна вигода, так? Тобто вона надавалась з точки зору просто іміджевої або популяризації, да, там, відповідного політика. Тобто ми приходили, наприклад, надавали там цукор безкоштовно з цим загідкою, да, там, того чи іншого кандидата. Це вже буде підпадати під 212-10 статтю Кодексу адміністративних правопорушень. І за це, здається, штраф 200-300 неподаткованих мінімум громадян. Куди звертатися громадянам, якщо йому принесли лотерейний квиток та ще кілограм цукру від того чи іншого кандидата? Ну, так, власне, я трошки додам, що тут вже прописано дуже чітко і написано, що не обов'язково, щоб була передвиборча агітація, а, власне, достатньо мати фотографію або згадку імені кандидата при надаванні тієї чи іншої послуги. Звертатись, це правоохоронні органи, це їх підслідність, тобто вони реагують, вони складають вже протоколи, тобто це їх діяльність, 100%. А чи можемо припустити, що таким чином буде відбуватися, скажімо, такий чорний піар, да? Наприклад, кандидати-опоненти будуть один за одного, наприклад, відправляти такі пакунки там, з прізвищем і так далі? Ні, ну можливо, але ж тут питання, хто на це піде. Тобто, власне, першочерговим суб'єктом правопорушення буде та людина, яка надала. А там вже будуть розбиратися, там, да, наприклад, ну, як це зазвичай, хто, можливо, є замовники і так далі. Яка вартість цього подарунку неправомірної вигоди, тому що якщо вона там більше, приблизно, да, я не пам'ятаю, десь 60 чимось гривень, це вже кримінальна відповідальність. Угу. І, ну, власне, знайти партії з точки зору чорної там, якоїсь маніпуляції щодо іншого кандидата, то знайти людей, які захоче сісти там, чи відбути термін, я не знаю. Зрозуміло. Скоріше, важко буде. Пан Дмитрий, я вам дякую. Запрошую вас іще ближче до саме дня голосування. Будемо говорити, як відбувається, да, підготовка, організаційна робота, роз'яснення і так далі. А сьогодні я вам щиро дякую. На гостях був Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області. Говорили сьогодні про те, в чому будуть особливості та проведення місцевих виборів 2012 в Україні та на Миколаївщині, зокрема. Дякую усім, хто долучався до нашого ефіру. Залишайтеся разом із нами. На все добре.